Високотехнологічну травматологічну хірургічну операцію «Тотальне ендопротезування» з приводу двобічного диспластичного коксартрозу виконано пацієнтів в клініці «Альтамедика» з встановленням вітчизняного ендопротезу виробництва «Мотор Січ». На теренах Вінницької області вони адаптовані до нашої місцевості таким чином, що це ціна і якість. Ці ендопротези, ми бачимо їх в реабілітаційному періоді, вони дуже себе добре ведуть. І так як вже проходить певний час, ми бачимо за цими хворими, які наслідки, які ускладнення можуть бути. Тому можу сказати, що поки ми таких ускладнень ми не відмічаємо, а якість і ціна говорить сама за себе. Співпраця травматологів клініки «Альтамедика» з колегами з медуніверситету Запоріжжя – це симбіоз кращих зразків наукових та практичних знань і методик. Домовленість з вітчизняним виробником ендопротезів підприємства «Мотор Січ» – запорука того, що пацієнти з патологіями кістково-м'язової системи, травмами зможуть за адекватним поєднанням ціни та якості отримати необхідний ендопротез. Ми хочемо, щоб наша співпраця на цьому не закінчилася, тому що ми сьогодні впровадили там ендопротези кульшового суглобу, є ще ендопротези і колінного суглобу, є і другі патології, є і ті захворювання, з якими ми бачимо ту співпрацю, яка би удосконалювала нашу роботу і удосконалювала роботу нашого центру. Тому ми не стоїмо на місці, ми вчимося, ми залучаємо, ми простягаємо руку допомоги, і думаю, що якщо рука допомоги буде від всіх, навіть не тільки з там Запорізького державного медичного університету і приватного центру, а від всіх наших травматологів, ми тільки будемо раді тій співпраці. Протез український. Протез один из первых украинских протезов. Это третий, можно сказать, разработанный украинский протез, помимо Днепропетровского и Киевского. Протез полностью сделан на предприятии «Мотор Січ» и полностью сделан у нас в Украине. Сертифицирован по системе европейской ISO, является очень конкурентоспособным для всех европейских изделий. То есть мы вот этим изделием вышли на великолепный, высокий, не хочу говорить европейский, наш собственный украинский большой уровень. На данный момент вот две клиники сотрудничают. Я доктор клиники, частной клиники ООО клиника «Мотор Січ». Вот доктор рядом, это частная клиника в Виннице. Мы договорились о сотрудничестве, приехали помочь, подсказать то, что они уже умеют, но только тем нашим инструментарием, который мы разрабатывали, который мы делали, который мы предлагаем. Протез изначально создавался как социальный протез, то есть для социально незащищенных частей населения, потому что он намного дешевле, чем все импортные образцы. Я думаю, что этот первый шаг здесь, не первый же шаг, но большой шаг в этой клинике. Только начало пути, я думаю, что мы будем хорошо сотрудничать, и у нас это будет получаться, как интеллектуально, так и технически. Відтак, травматологічний напрямок діяльності медичного центру «Альтамедика» нині стрімко розвивається. Впроваджуючи в своїй роботі новітні методики і матеріали, лікарі-травматологи дбають про те, аби жоден пацієнт з патологією кістково-м'язової системи і травмами, незважаючи на свій соціальний статус, не залишився без належної професійної допомоги.